Зустрічаються два куми і один говорить. Купив я собі собаку, взяв на полювання, вистрілив. А він утік, боїться пострілів. Не знаю, що мені робити. Та давай я візьму твого пса з собою на весілля. Запхаю в бубен, він там звикне до стуків і не буде боятися. Взяли вони пса, як і казали. Відгуляли весілля 2 дні. Йдуть за село, відкривають бубен. Собака такий активний вистрибує, бігає задоволений. Кум каже: «Стріляй!» Вистрілили, і тут пес зривається та кричить: «Весільні музики вітають гостей і дарують їм весільного марша!» Для жінки поміряти гарне і не купити, то як для чоловіка налити і не випити. Сім'я святкує 35 років подружнього життя. Пам'ятаєш, Галю, 35 років тому ми винаймали дешеву квартирку. Спали на дешевому диванчику, дивилися чорно-білий телевізор. Пам'ятаю, Борусику, як таке забути? А зараз дивись, Галюсю, у нас є все. Дорогий будинок, дорогі меблі, кілька авто, найсучасніша домашня техніка. Так, Борусінько, ти в мене молодець, все тільки в хату. Ще якихось 35 років тому я спав з молоденькою, 20-річною красивою дівчиною. З красивою попкою і грудьми 3-го розміру. Мені тоді весь мікрорайон заздрив. А тепер доводиться спати з 56-річною бабусею. Борю, які проблеми? Знайди собі для сну 20-річну телицю. А я вже, повір, старої навченої досвідом бабусі, подбаю, щоб у тебе були дешева квартира, дешевий диван і чорно-білий телевізор, який без пульта працює. Співбесіда у відділі кадрів. Що ви про себе розкажете? Словами не передати. Я підготувала танець. Пішли два кума, Степан та Петро, свиней продавати. Продали, заробили по 100 доларів, їдуть додому. Їдуть, значить, і тут один кум побачив коров'яче лайно і каже до другого: «Петре, а ви бачите то лайно?» «Так, бачу». «Петре, а якщо ви з'їсте то лайно, то я вам свої 100 доларів віддам». Той подумав, подивився навкруги і каже: «А давайте». Взяв Петро раз, два та й з'їв то лайно. І мусів Степан віддати своїх 100 доларів. Їде Петро та й тішиться. Тут бачить Петро, ще одне коров'яче лайно лежить, та й каже до кума: «Степане, а хочете своїх 100 доларів назад?» «Петре, та як не хочу?» «Хочу», каже той. «А ви бачите то лайно? Якщо з'їсте, вони ваші». Той подумав, покрутився, махнув рукою та й з'їв. Їдуть вони далі, і тут Петро каже до Степана: «Слухай, куме, які ми дурні! Продали свиней, ще й лайна безкоштовно наїлися!» Обережно!
Покоління, яке купувало дипломи, вже вийшло на роботу. Скоро вийде покоління із дистанційним навчанням. Готуйтесь усі!